Як відбувається демонтаж п'ятиповерхівки? Цей будинок знаходився в місті Бузова, що за 18 кілометрів від Києва по Житомирській трасі. Він, як і багато інших об'єктів на цьому напрямку, зазнав руйнувань під час боїв в Київській області. Внаслідок пожежі частина конструкції опинилась в аварійному стані, тому в якості основного методу демонтажу було обрано механічне знесення. Для цього завдання ми обрали екскаватор «Вольво» зі звичайним ковшем, щоб розгрібати будівельне сміття, а в якості змінного навісного обладнання безпосередньо для демонтажу було обрано металеву штангу довжиною 13,5 метрів і вагою близько 2 тонн. Загальна довжина стріли екскаватора і штанги сягає 22 метрів. Враховуючи висоту будинку 15 метрів, цього було достатньо для безпечної роботи екскаватора з землі, без створення додаткового насип пандусу. Щоб убезпечити нас від руйнування і обвалу, в першу чергу ми зробили акцент на демонтажі аварійного прольоту будинку, у такий спосіб отримавши дві окремі споруди. Далі, поетапно, день за днем, проліт за прольотом, будинок руйнувався. Спочатку знесло одну частину, а потім другу. Будівельне сміття, що утворювалось, поетапно вивозилось на спеціально відведені полігони для його подальшої переробки. З цим завданням бригада експертів з команди демонтажних впоралась за 2 тижні. Якщо і вам також треба щось демонтувати, звертайтесь.